Тож триває ефір на громадському інтерактивному та радіо 1. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні відбулося засідання позачергової сесії Волинської обласної ради, участь у якому взяв уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець. І про що йшлося і під час сесії, і під час розмови пана Лубінця із журналістами, дізнаємося більше від нашої кореспондентки. Альона Білова побувала на цьому засіданні і мала можливість поставити свої запитання до пана Лубінця. Тож передаємо їй слово. Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Я перебуваю в приміщенні Волинської обласної ради. І сьогодні на Волинь завітав омбудсмен України з прав людини Дмитро Лубінець, який виступив під час позачергової сесії Волинської облради. У своїй промові він розповів про результати перевірок його підлеглими місць несвободи Волинської області. Також зазначив, що були зафіксовані факти незначних порушень прав та свобод людини у області. Зокрема, на Волині є громада, з його слів, щодо якої омбудсмен скерував акт реагування і щодо якої склали два адмінпротоколи, які знаходяться в суді на розгляді нині. Також він зазначив, якщо громади, які будуть перешкоджати і не додавати інформацію, яка носить публічний характер, на це будуть відповідно реагувати. Серед іншого, він анонсував створення на Волині регіонального центру захисту прав людини і представив представницю, яка буде завідувати цим центром. Це нею стала Спас Юлія Олександрівна. Наступний напрямок – захист інформаційних прав. Тут я в першу чергу буду звертатись до представників об'єднаних територіальних громад. Шановні колеги, я станом на зараз отримую безліч звернень від громадян України щодо порушення їхніх прав на доступ до публічної інформації. Я розумію, що, можливо, не хочеться надавати інформацію щодо заробітних плат, премій, використання коштів, розподілення земельних ділянок. Але це ваш обов'язок. Якщо ви вважаєте за необхідно не надавати таку інформацію, яка становить публічний характер, ми будемо на це реагувати. У мене є одна громада, я не буду називати, мені повідомили, що керівник громади не в залі, не буду називати його прізвище, не буду називати громаду, але у нас є громада на території Волинської області, де я направив акти реагування. Ми склали вже два адмінпротоколи, які зараз знаходяться в суді. Я розумію, що хтось вважає, що два місяці пройшло, це адміністративне стягнення, суд закриє провадження, накладання не буде. Але я складаю окремий список порушників, системних порушників прав громадян України. І буду публічно показувати громадянам, хто порушує їхні права. Щоб потім громадяни робили висновки не юридичні, а електоральні, скажімо так. Тому, будь ласка, ми готові проводити, будь ласка, на це реагуйте. Ми готові проводити роз'яснювальні кампанії, інформаційну роботу, зустрічатися з представниками ОТГ. Була одна онлайн-зустріч, де я особисто зустрічався з керівниками ОТГ, на ній було присутні онлайн більше ніж 800 голів ОТГ з усієї України. Окремо ми попрацьовували питання реагування на захист інформаційних прав. Якщо є бажання, повірте, то є можливість надавати відповідь громадянам, тим більше, що я вважаю, що жодною закритою інформацією ОТГ станом зараз, принаймні, на Волинській області не встановлено. Після виступу Дмитра Лубінця на сесії був організований прес-підхід, де преса поставила свої питання, зокрема, прозвучало і наше. Альона Білова, громадське інтерактивне телебачення. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що буде створюватись центр регіональний в нас на Волині. Чи є вже визначена команда, яка буде цим займатися? Чи є терміни, в які буде створений цей центр? Так, команда визначена. Не бачу. Спас Юлію Олександрівну. Юлія Олександрівна. Думаю, що тут якраз за регіональну команду я вас попрошу підійти.
офіційно ще раз перед представниками ЗМІ представляю Спас Юлію Олександрівну, яка офіційно працює на посаді представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Волинській області. У неї є всі повноваження згідно Конституції України, профільного закону України, а також мого окремого спеціального доручення, яке я особисто підписую. Тобто вона діє від мого імені на території Волинської області. Саме в її повноваженнях перше – створити команду, дієву команду, яка буде дійсно захищати права громадян України на території Волинської області, створити регіональний центр разом з нашим партнером, який в нас вже є. Я його публічно можу назвати – це ЮНІСЕФ, Дитячий фонд, Організація Об'єднаних Націй. Станом на зараз в невеличку команду нашої інституції на Волині входять 4 людини. До обрання мене на цю посаду було 2 людини, вже 4. В наступному році ця команда буде фізично збільшуватись. Також ми запрошуємо громадські організації приєднуватись до нас, приймати участь в експертній раді, приймати участь в експертних обговореннях, круглих столах. Ми готові надавати свої листи підтримки щодо проєктів і разом відбудовувати, будувати рідну Волну. Рідну не для мене особисто, а рідну для пані Юлі. Я думаю, що для мене рідна зараз кожна область, навіть та, яка знаходиться під тимчасовим контролем Російської Федерації, під тимчасовою окупацією, як і моє рідне місто, з якого я родом. Я вірю в те, що ми не просто повернемо всі території нашої держави, а ми відбудуємо нашу Україну. Окрім цього, омбудсмену поставили питання щодо військових, які зараз перебувають в полоні РФ. Також він зазначив, що серед волинян, таких більше 200, він спілкувався з сім'ями цих військовополонених. Деякі з них приїжджали в Київ на зустріч. І зараз працюють над тим, щоб знайти шляхи повернення наших військових додому. Також він підтвердив, що зараз зупинився процес обміну полоненими, оскільки Росія перешкоджає цьому. І українська сторона намагається знайти нові шляхи, як відновити цей процес. Можу підтвердити інформацію, що за моїми даними, а як людина, яка безпосередньо контактує з тією стороною, на мій погляд, росіяни свідомо призупинили обмінні процеси, саме обміни військовополоненого. Щодо тримання контакту, так, ми тримаємо контакт з родичами військовополонених. У нас відбувались окремі зустрічі з родинами з Волинської області. У нас був випадок, коли один народний депутат організував достатньо велику групу родичів, привіз їх в Київ, і я особисто з ними спілкувався. Задача номер один, яку я ставлю перед своїми регіональними представниками, це, по-перше, мати список родичів військовополонених, по-друге, тримати з ними постійний контакт. І якщо ми бачимо проблеми, там, виплати соціальної допомоги, виплати на загиблого, або щомісячні виплати, поки рідне або рідна знаходяться в полоні, що держава не виконує цих обов'язків, ми на це максимально швидко, можу сказати, навіть жорстко реагуємо.